Підвищити медіаграмотність та розвинути критичне мислення – така мета проєкту «Фідінфактен». Його презентували в обласній бібліотеці для молоді, розповіла завідувачка інформаційно-бібліографічного відділу бібліотеки Ірина Грицишин. Я і моя колега Оксана, яка теж буде сьогодні проводити, ми проходили у минулому році навчання в Гьоте-інституті, і нас навчали основи медіаграмотності, і за те, що ми його пройшли, нам прислали ось ці всі роздаткові матеріали, банери, ігри, дали нам сертифікати, дали нам певну базу, з якою ми зараз працюємо і, в свою чергу, теж навчаємо наших користувачів, наших читачів. «Фідінфактен» – це ігри та вікторини, за допомогою яких можна перевірити факти, розповіла Ірина Грицишин. Під час заходу бібліотекарі разом з дев'ятикласниками Тернопільського правового ліцею номер 2 зіграли в лото з медіаграмотності. Так, за допомогою командної гри, школярі дізналися про інформаційні бульбашки, мову ворожнечі, фейки та інші способи маніпулятивного впливу. Яке зараз завдання? Треба навести приклад життя інформаційної бульбашки. Я дізнався сьогодні багато цікавого, зокрема такі поняття кібербезпека, самодисципліна в інтернеті, інфопростір і як, тобто, переважати маніпуляції ворога в інтернеті. За допомогою інтернету ми отримуємо зараз і інформацію, і цікаві речі. І інтернет доволі злий, того, що є багато пропаганди. Треба сидіти і перевіряти інформацію. Якщо ти щось прочитав, то треба ще прочитати 3 сайти, щоб впевнитися, що це правда. І тут я дізналася багато цікавого, того, що дуже цікава була гра доволі. Безкоштовно ознайомитися з матеріалами проєкту медіаграмотності можна у бібліотеці або на сайті «Фідінфактен». Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.